Землю, яку вивозять з місця ремонту дороги в село, почали звозити 17 липня, каже місцева жителька Лариса Коско. Землю висипають на території колишньої ферми. Я і вночі чула, що тракторі їхали, от, і вже цю землю розпрямляли, от, а потім вони почали вже завозити зранку. І машини за машинами, і такі губ, величезні камази. Кучугури землі можуть сунутися і засипати свердловину для води, вважає місцевий житель Віталій Коваленко. П'ятиметрова гора землі від найближчої хати за 20 метрів. І за 5 метрів від свердловини, додає чоловік. Вони його зібрали і завезли сюди нам, розумієте, оці гори. Сюди ось скважина в нас, оця зробили. От. І в цю скважину, оце дощі, воно буде всю сюди стікати. Та скважина, там така труба. І ця труба отакими камінцями по кругу. Так, коротше, свободний доступ туди води. Вантажівки розбивають сільську дорогу, вважає мешканка села Подільське Галина Літвін. Мешканці села проти цього мусора. І вони по дорогу повибивали дорогу. Да. Хто буде ремонтувати? Нікого з місцевих не попередили про те, що звозитимуть землю в село, говорить місцева жителька Олена Маринюк. Вирішили не пускати машини, додає жінка. Ми просто зібралися, громада, чекали нашого старосту. Староста не приїхала, вона перед цим нас не зібрала, не спитала нашої думки. Ми перекрили просто машини, і вони розвернулися і поїхали. Документи ніхто нам не показує. Землю в село Подільське з будівництва дороги мали вивозити в яр поблизу села Рудня, говорить адміністратор офісу підрядника, що ремонтує дорогу, Василь Яцишин. Це місце виділено на сесії Летичівської тергромади, додає чоловік. Коли це рішення було прийнято, нам показали дорогу, куди туди вести. Дорога вузенька, польова. По обидва боки цієї дороги росте фермерська пшениця. Не можна, що одна машина туди поїхала, треба розминатися машинами, бо потік машин йде. Значить, не розминеться, щоб не заїхати на пшеницю. Фермер, котрому належить посіви пшениці, пригрозив судом, додає Василь Яцишин. Приїжджає людина, яку турки не знали, і каже, що я знаю вашу проблему, що вам треба десь подіти з ґрунтом. Я пропоную, я вам покажу місце, в мене є документи, я підготовлю листа, таке клопотання про те, щоб ви склали цю землю в мене тимчасово. За словами Василя Яцишина, людина, яка запропонувала возити ґрунт та земельну ділянку, надала клопотання і кадастровий номер на цю ділянку. Прошу вивезти ґрунт на територію господарського двору село Подільське для складування залежно від ваших можливостей. Далі він дає кадастровий номер. За словами старости Руднянського старостинського округу, яке входить в село Подільське, Лідії Малакової, дозволу на вивіз ґрунту в село вона не давала. Сам домовився в наш Глуховський Руслан Іванович, який подав відповідно свої відповідні документи, і він технічну документацію виготовляв на землю, але в нього кадастрового номера просто немає ще на цю землю. Земельна ділянка, на яку наразі вивозять землю з будівництва дороги, перебуває у комунальній власності, розповідає начальник відділу будівництва, архітектури та земельних відносин Летичівської тергромади Олена Поліщук. Дійсно, земельна ділянка комунальної власності. В приватній власності вона не перебуває. Землю використає для благоустрою села, каже Руслан Глуховський. Земельна ділянка має певне призначення, тобто господарський дім. Якої вона власності, це зовсім мене не цікавить. Питання в тому, що це є господарський двір, на якому я складую на сьогоднішній день землю, як для потреб громади, так і для власних потреб. За словом Руслана Глуховського, землею він засипле урвище та зробить сполучення між хутором та селом Подільське. Маю намір засипати, зробити через це урвище проїзд. За словами фахівчині зв'язків зі ЗМІ Служби автомобільних доріг в області Юлії Манзяк, ремонт автодороги М-33 Умань-Дніпро і Зварине проводить турецька компанія по ремонту доріг. Ремонтують 41-кілометровий відрізок дороги з села Голосків до межі з Вінницькою областю. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.